Протягом восьми місяців тривала місія атомного авіаносця USS Gerald Ford в Середземному морі, яка наближається до завершення. Зараз, разом з іншими кораблями складу авіаносної ударної групи, він вже перетнув Гібралтар та направляється в Норфолк, повідомляє видання Stars and Stripes, що належить до Міністерства оборони США. Місія USS Gerald Фод розпочалася 2 травня 2022 року, коли авіаносець замінив USS Джордж Буш у зоні відповідальності 6-го флоту США, який патрулює береги Європи та Африки. Передбачалося, що місія триватиме 6 місяців, проте через терористичну атаку Хамас на Ізраїль у жовтні вона була продовжена. США розмістила дві авіаносні ударні групи в регіоні USS Gerald Ford та USS Dwight Eisenhower, яка мала замінити перший авіаносець. Це рішення було спрямоване на вплив на Хезболу в Лівані та Іран і стримання їх від атак на Ізраїль. Це перший раз з часів війни з Іраком, коли в одному регіоні одночасно перебували дві авіаносні ударні групи. Проте тримати USS Gerald Ford на чергуванні було неможливо, і авіаносець тепер вимагає довшого обслуговування та ремонту. Плани США щодо продовження утримання двох авіаносних ударних груп в регіоні наразі невідомі, оскільки це дуже дорого коштує. Паралельно варто відзначити, що зараз США в основному зайняті операцією Prosperity Guardian, яка спрямована на охорону цивільних суден у Червоному морі та Аденській затоці від атак хуситів з Ємену. Хоча існує думка, що Пентагон може розширити свої дії зі збивання дронів та ракет, а також розпочати пряму атаку на хуситів.